Тернопільські фонтани цьогоріч вже тішили своєю грою тернополян. Вперше після зими деякі з них пробно запустили 19 квітня. Чи не основна гордість міста – водограй на бульварі Тараса Шевченка? Новий сезон роботи фонтанів відкриють з початком травня. 1, 2, 4, 5 та 9 травня вони працюватимуть почергово. На свята 1, 2 і 4 травня буде працювати фонтан Кульбаба і фонтан Життя з 15 по 19 годину, а 5 і 9 травня з 10 по 20 годину. Фонтан на бульварі Тараса Шевченка на свята працюватиме з 12 години до 21, а на Великдень ще довше – до 22 години. При цьому ввечері потік води супроводжуватиме підсвітка і музика. Крім романтичних вечорів, святкове місто подарує гостям активні дні. До послуг малечі – атракціони. Це театральний майдан, це вулиця, це сквер Миру, це Данила Галицького, от в таких. Також переважна частина атракціонів – це буде в парку. В парках вони всі будуть, як правило, функціонувати, вони всі платні, але плата досить поміркована. По попередніх роках ми бачимо, що для тернополян це доступно. Атракціони в тернопільських парках зараз саме обстежують, сподіваються встигнути якнайшвидше. Проте, крім традиційних, у місті щороку з'являються нові розваги. Готують такі і цьогоріч, що саме, поки не кажуть. Якщо атракціон цікавий і безпечний, місце для нього підходяще і підприємець добросовісний, то й тернополянам від цього буде користь. Хоча дитячих майданчиків у місті більше, і процес контрольований, кажуть чиновники. Цьогоріч до нас вже зверталися ряд підприємців, практично всім було надано дозвола. Дуже важливо, що підприємці не просто утримують його в належному стані, а ще й укладають угоди на вивезення відходів і на прибирання, тому біля майданчика, як правило, в нас чисто. Підтримувати порядок у місті закликають і тернополян. Свята закінчаться, а жити тут залишимось. Хотілося б, щоб в чистоті.